тут буде, двері відчиняються. Інструмент, тумбочки, етажерки, все, сервіс. Новий проєкт для фронту «Майстерня на колесах» разом із житловим приміщенням втілюють життя волонтери, розповідає голова громадської організації «Валіза добра» Геннадій Годний. Спілкуючись з нашими захисниками, ми знаємо, що часто вони повертаються з позицій і немає їм попросту де переночувати. Цей автомобіль потрапив в таких розмірах. Прийшла ідея скористатися власне цими розмірами для того, щоб втілити в життя саме цей проєкт. На базі вантажівки, каже волонтер, разом з майстернею облаштовують приміщення на 4 спальні місця. Буде на колесах мати і частинку житла, і частинку сервісної зони. Якщо про житло, то ми можемо що сказати, що це буде такий відсік, він утеплений, повністю зашитий, буде проведена підтягнута туди живлення. Обладнаємо всім необхідним, поставимо і газовий балончик, поставимо водонагрівач. Основна проблема, каже Геннадій Годний, полягає в коштах. Будемо вдячні, якщо долучаться спонсори чи інвестори до цього та майбутніх проєктів, тому що замовлень маємо дуже багато. Нашими автомобілями користується не одна людина, не п'ять. Сотні людей мають користь від наших автомобілів, які передаються безпосередньо на фронт. Проводжу регламент рулеті, яка закриває задню частину. Вона є старенька вже. От, все потребує догляду, все потребує профілактики. Для робочої зони, говорить волонтер благодійного фонду «Авангард» Валерій Кулюковський, залишається понад 10 квадратних метрів. Машина буде оснащена потужним генератором, столи, слюсарні, столи зварювальні, компресор обов'язково. Майстерня на колесах житловою зоною розрахована на швидкий ремонт техніки в умовах фронту, розповідає голова благодійного фонду «Авангард» Сергій Вавренчук. Машина буде готова за 2 тижні часу і віддана хлопцям для роботи. Ця машинка буде передана для сил спеціальних операцій. За словами Сергія Вавренчука, наступним проєктом фонду стане ремонтна база на колесах на основі мікроавтобуса. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.